100 мільйонів гривень виділить уряд для відновлення Чернігівщини після вибухів. Про це сьогодні на засіданні Кабміну сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Нагадаємо, на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації вчора витрачали гроші з матеріального резерву області. 220 тисяч гривень – це цільові витрати на харчування людей з евакуйованих районів. Тим часом у Порофіївці у 20 кілометрах від місця вибухів продовжує працювати пункт тимчасового перебування, який розташований у місцевій школі. Зараз там 50 людей. Учора ввечері було 500. Інші поступово повертаються до своїх осель бодай на день, щоб погодувати худобу. Надвечір сюди мають повернутися 340 евакуйованих, саме стільки людей зареєструвалося на ночівлю. Про це повідомила директор школи Галина Петруша. Багатьох людей з Августівки сказали, що у них хата розвалена, розбита. Ну і немає можливості чим виїхати. Чекаємо, коли буде вказівка, коли виїжджати. А від кого чекають вказівку? Ну, від адміністрації, від штабу. До Ічні теж поступово починають повертатися люди. Про це розповів директор Департаменту соціального захисту населення в області Олег Русін. За інформацією, знову ж таки, директора територіального центру Ічнянського, починаються люди, починають повертатись додому, з тих, хто у нас перебував. Люди починають повертатися, принаймні в Ічні вже замітно рух людей. Там, де дозволяють? Ну, звичайно, там, де дозволяють, але місцеві жителі, вони знаходять дороги. Завтра до Ічнянського району виїдуть соціальні працівники для того, щоб допомагати сімом людям з інвалідністю, які відмовилися від евакуації і ці два дні перебували у зоні надзвичайної ситуації. З завтрашнього дня соціальні працівники територіального центру в межах Ічнянського району приступають до роботи, в тому числі в межах постраждалої території. Відео складів з гори пожежі, яка розгорілася на Арсеналі 9 жовтня, з'явилося в мережі. Опублікував його користувач «Зе Бабель».